Трудовий колектив Національного університету «Одеська юридична академія» висунув мири президента навчального закладу, почесного громадянина Одеси і Одеської області, лідера Української морської партії Сергія Ківалова. Зокрема, з такою пропозицією виступив доктор юридичних наук, професор кафедри аграрного, земельного і екологічного права юрокадемії, перший ректор Міжнародного гуманітарного університету Ілля Каракаш. Пропозицію одноголосно підтримали усі члени колективу. Я хочу внести предложение выдвинуть в качестве кандидата в главу, на должность главы города Сергея Васильевича Кибалова. Я думаю, что если он за это возьмется, то наш город преобразится. Наш город будет выглядеть иначе, чем выглядит сегодня. Ну, а согласиться Сергей Васильевич или не согласиться, это уже решать ему. Но я все же хочу призвать поддержать мое предложение следующим образом. Вы хотите жилой дом? Конечно. Поддержите мое предложение. Спасибо. Сергій Ківалов подякував за підтримку колективу Одеської юридичної академії та пообіцяв найближчим часом повідомити про прийняте рішення. Лідер Української морської партії нагадав, що партія йде на місцеві вибори і має намір створити фракцію не тільки в міськраді нового скликання, але й в обласній раді. У нас є сильна команда. Більша частина цієї команди – це працівники нашого вищого учебного заведення. Я думаю, що ми розглянемо цей вопрос, коли необходимо будет принимать решение, а это вот в течение недели. Я думаю, что мы учтем мнение всего трудового коллектива. Спасибо вам. Нагадаю, минулими вихідними пройшов з'їзд Української морської партії, на якому було визначено, що політична сила братиме участь у виборах 25 жовтня.